наверное. Ебать, це смерч? Це гагатоліє, так. Це смерч. Ні, дальше, дальше пішов, дивіться, бачите? Єб***ь. Грами літають. Та ж... ти, єб***ь. З керамзитного заводу цього. Воно, пішов, пішов, пішов. Пізда. Воно, єб***ь. Бай. Пізда. Дайте нас. Аби тільки до нас не дійшов. Смерть круто. И сюда идет. Ого! Ох, ни хера себе! Ого! Крыши взрывают. Нафально крышу взорвало. Ого! И пошел сюда, пошел сюда. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, деревце, ой, глянь, оно выкачало, подняло. Да и забор полетел только. Вот и провода. Это у нас интернета, походу, нет. Глянь, все, опять дерево. Как сделать? Слушай, так, вот дерево, вообще. Вот сюда дерево крыши, ма, по-моему, ого, глянь, на металку вырывало, вот все, крышу сорвало, ма, может нам до дома ехать, дивиться. Крыши повылетали, это капец вообще, диви, диви, что ого. Дома б сидів, би нічого не бачив, Сашка. Диви, диви. А дивись, який корініший. Ось. З корнем. Это капець. Ужас. Я не глянула все на кришу дома. Може, дивись, може... криші голі. Слушай, точно голі криші. Сашка, дивися. Дивись, що робиться. Бля, тут забор. Ужас. Не успіваєш просто все. А в цьому прям метал на машині. Упав. Это ужас. За 5 минут. Жесть. Это...